Відкриті уроки футболу відтепер на постійній основі проводитимуть на Закарпатті. На базі Ужгородського СДЮСШОР символічно у День захисту дітей відкрили стаціонарний хаб і влаштували футбольне свято. Нам треба буде підтримувати ворота. Я буду підтримувати. Давай. Майже сотні юних спортсменів долучилися до відкритих уроків футболу на стадіоні «Спартак». Запросили також вихованців родинного будинку, дітей із особливими освітніми потребами та тих, що втратили батьків, сімей переселенців, військових ЗСУ та АТО. Грати у футбол, робити вправи по футболу. Більшість треба подумати і треба шукати правильні пульті, бо бувають такі моменти, що, можна сказати, підведеш свою команду. Це дуже, ну, кожен ігрок має бути дуже відповідальним до своєї роботи. Це командна гра, а тут все залежить від команди, не тільки від одного ігрока. Ну і це дуже зближує. Цей дитячий простір і створили, аби залучити до занять дітей, які з різних причин до цього не мали такої змоги. Інклюзивне середовище відкрите для всіх, незалежно від статі, віку, фізичних та інтелектуальних можливостей. До відкритих уроків футболу долучилися досвідчені тренери та молоді активні волонтери, які пройшли навчання на семінарі УАФ. Ми їздили в Київ для проходження недільного циклу, для того, щоб для дітей, щоб вони працювали, щоб їх психологія, якби час війна, і ми хочемо для них зробити радісну таку, так скажемо, церемонію, щоб вони могли працювати, щоб вони могли розвиватися, щоб відволіклись від війни, щоб вони порадувалися ці там 2-3 години, щоб вони могли почувствувати себе вільними. І ми для цього тут зібралися, так, ну, зробити для дітей праздник. 6 тематичних локацій облаштували для спортивного свята на стадіоні «Спартак». Програма насичена. Родзинкою стане перетягування канату, яке проведуть професійні футболісти. Усе, аби діти отримали незабутні враження, гарний настрій, а також подарунки та солодощі. 4 сектори – це чисто футбольні, де з дітьми працюють досвідчені тренери, які проходили спеціальну підготовку для відкритих уроків футболу. В одному секторі буде працювати психолог. І ще в одному секторі будуть працювати працівники поліції і МЧС. Організували захід спільно Закарпатська асоціація футболу з департаментом освіти, молоді та спорту Закарпатської УВА. Так, діти, які під час війни потребують психосоціальної підтримки, отримують її через футбол. В Україні він проходить в 19 регіонах. І на Закарпатті він буде в багатьох населених пунктах області. Нещодавно проводили у селі Косторнове на Великобережнянщині. Ще зараз у червні місяці буде 3 на Ужгородщині. І потім в інших регіонах Мукачівщина і так далі. Ініціативу реалізували у межах всеукраїнського соціального проєкту УАФ «Відкриті уроки футболу» за підтримки фонду «Нова демократія» та Асоціація кроскультурних проєктів «Данія». І відбулися одночасно у 19 регіонах України.